Смерть бойовика «Моторола» врятувала його від покарання у вигляді довічного ув'язнення. Про це заявив речник Міноборони з питань АТО Андрій Лисенко. За його словами, Арсен Павлов, таке справжнє ім'я убитого, запам'ятався жорстокістю та мародерством. СБУ інкримінувало йому воєнні злочини. Зокрема, він убив беззбройного полоненого, героя України Ігоря Брановицького. З цього приводу президент Петро Порошенко заявляв, що «Моторолі» не буде прощення і його притягнуть до відповідальності. Сам бойовик, який був громадянином Росії, не обіймав вищих командних посад, наголосив Андрій Лисенко, оскільки незаконними збройними формуваннями керують російські офіцери. Нагадаємо, напередодні російські ЗМІ поширили інформацію, що «Моторола» загинув від вибуху у ліфті будинку у Донецьку. Згодом це підтвердили у СБУ та МВС. Речник Міністерства внутрішніх справ Артем Шевченко зазначив, що, ймовірно, бойовика вбили його ж поплічники. Він запам'ятався як піар-бойовик, обвішаний нагородами, чим викликав лють у звичайних бойовиків, яким ця війна не принесла нічого, крім злиднів та каліцтва. Смерть прикрила Павлова від неминучого покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Просто повезло. У Водяному бойовики майже знищили цілу вулицю з приватними будинками. Про це повідомляють у штабі АТО. Через кількаденні обстріли із важкої артилерії та крупнокаліберних мінометів повністю знищено 6 помешкань. 10 отримали значні ушкодження. Також виведено з ладу лінію електропередач. Одна жінка отримала поранення, її евакуювали до лікарні. Загалом маріупольський напрямок залишається найгарячішим. Окрім Водяного, під обстріли потрапили Талаківка і Широкіне. Минулої доби один український військовий загинув, 7 отримали поранення. На Київщині військовослужбовці Нацгвардії отримали сертифікати на житло та ключі від квартир. Їх під час робочого візиту до регіону вручив президент України Петро Порошенко. Власниками нових осель стали родини тих, хто захищали і захищають Україну на Сході. Цього року на житло для бійців Національної гвардії виділено майже 122 мільйони гривень. Нині триває будівництво у кількох регіонах. 2017-го нацгвардійці зможуть отримати уже близько 5000 квартир. Цього понеділка глава держави також наголосив на ухваленні закону про спецконфіскацію, який, на його переконання, дозволить покращити фінансування оборонного сектору. В цьому є велика історична справедливість. Коли за кошти, вкраденими злочинцями з кишень народу, від бюджету держави, будуть в тому числі укріплена обороноздатність держави і побудовані квартири для військовослужбовців і національних гвардейців. Вже цього тижня український парламент може схвалити у першому читанні проект державного бюджету 2017. Про це в ході погоджувальної ради голів комітетів та фракцій повідомив спікер Андрій Парубій. За його словами, попередній розгляд кошторису на наступний рік запланований на четвер. Згідно регламенту, 157 статті регламенту Верховної Ради, ми маємо не пізніше 20 жовтня, тобто у цей четвер, розглянути в першому читанні проект закону про державний бюджет України на 2017 рік. Я мав розмову з прем'єр-міністром, і четвер ми повинні запланувати як день розгляду бюджету, як бюджетний день. І я дуже прошу усіх колег максимально підготуватись до цього розгляду. Утім, чи підтримає сесійна зала головний фінансовий документ країни – велике питання. Так, в опозиційних фракціях уже висунули низку умов, у разі виконання яких вони проголосують за бюджет. Підтримка реального сектору економіки, зменшення тарифів, справедлива індексація зарплати пенсії – це те, що може побороти бідність. І ми вважаємо, що всі політичні сили повинні об'єднатися, тому що можна багато казати про якісь проекти бюджетів, проекти законів, але те, що сьогодні проблема номер один в країні – це зубожіння людей, це розуміють всі, хто їздить по країні і спілкується з людьми. Тим часом у фракціях коаліції готові підтримати бюджет 2017. Зокрема, вітають збільшення видатків на оборонку. А ще закликають колег таки підтримати цього тижня скасування безвізового режиму з державою-агресором. Що може стати додатковим і важливим бар'єром для переміщення зброї бойовиків з території Росії в Україну. Ми наполягали, його запровадження Верховної Ради має повернути це до його розгляду. Пане голово, звертаюся до вас, щоб ви змогли поставити та штурмувати порядок денний, щоб ми дійшли до розгляду цього питання.
Між тим, у «Батьківщині» порядком денним на поточний тиждень незадоволені. Мовляв, більшість їхніх законодавчих ініціатив, зокрема спрямованих на підвищення соціально-економічного становища українців, у переліку для розгляду відсутні. Порядок денний абсолютно не відповідає вимогам країни. Там знову лобістські закони про те, як краще працювати виробникам пива, про те, як звільнити від податків самих заможних наших підприємців, а це клани і мафію. Тому я хочу звернути вашу увагу, що нам негайно треба поставити в порядок денний питання, пов'язані з аграрним сектором, і питання, пов'язані з тарифами. Вже у вівторок основними на порядку денному народних обранців будуть питання національної безпеки та оборони. Також цього тижня Рада планує розглянути блоки законопроєктів у галузях ЖКГ, молоді та спорту і дерегуляції бізнесу. Крім того, парламентарії знову повернуться до розгляду законопроєкту про спецконфіскацію. Рада за Європу. Під таким гаслом український парламент спільно з представництвом Євросоюзу та ООН запускають програму реформ, в ході якої Верховна Рада має перетворитись на сучасний європейський парламент. За словами спікера Андрія Парубія, ця співпраця є свідченням довіри до українського парламенту та суспільства. Завдяки спільним зусиллям та досвіду європейських колег, вищий законодавчий орган країни має стати прозорою та відкритою інституцією, яка прийматиме якісне та більш відповідальне законодавство. Реформувати парламент хочуть до 31 травня 2018 року. Мета цієї роботи – поступовий вихід української економіки на європейський рівень, щоб Україна прогресивно організовувала соціально-політичне життя у відповідності до європейських цінностей та стандартів. Ми допомагали відбудувати відкриті парламенти, побороти корупцію, підвищити можливості як фінансові, так і інших вимірів. Ми готові з великим задоволенням надати знання українському парламенту. Сумніватися, чи потрібна операція з імплантації штучного серця, не доводиться, коли кожна хвилина вирішальна. Саме тому 30-річній Людмилі Філяренко невідкладно вживили у груди механічний моторчик. Директор Інституту серця Борис Тодуров каже, це тільки місточок до трансплантації донорського органу. Втім, головна мета виконана. Життя пацієнтки врятовано. Людмила вже самостійно дихає, показники в нормі, звітують лікарі. Жінка трохи слаба, але почувається добре. Вероятнее всего, месяц ей придется у нас провести. Очень важно, чтобы пациентка обучилась, как ухаживать за этим устройством. Это почти как второй ребенок. Батарейки менять, подзаряжать их, следить за какими-то тревогами, за какими-то сигналами. Сейчас она, в общем-то, хочет домой, хочет вернуться к жизни своей, хочет, у нее маленький ребенок. Поэтому вот человеческие желания. На питання, що саме більш за все надає сил саме зараз, Людмила, не замислюючись, відповідає. Людмила – одна з небагатьох, кому пощастило отримати таку мрійну можливість з імплантації штучного серця. Кошти на операцію збирали всім світом. Втім, за словами Бориса Тодурова, нині наявна тільки третина потрібних грошей. Тож кардіохірург завдячує колегам з Німеччини за підтримку та довіру. Наші колеги з Германії пішли нам навстріч, розуміючи, що часу у неї більше немає, і що чекання для неї може закінчитися драматично. Последние две недели состояние критически ухудшилось, и мы видели, что декомпенсация нарастает. Ждать было больше невозможно. Мы попросили, как и первую операцию, сделать в долг, и получили механическое сердце опять в долг. Одним з вирішальних кроків для української трансплантології стане розробка та подальше ухвалення закону про трансплантацію органів. І в Інституті серця розраховують, що вже з наступного року пересадка донорських органів буде узаконена. Більш за все заважає неправильне сприйняття людей, кажуть лікарі. Нині донорство розцінюють як загрозу для життя, а не як порятунок. Людям многие годы рассказывали, что трансплантологи – это те, которые на остановках убивают детей, изымают у них органы и куда-то там продают на Запад ведрами, ну и так далее. Эти истории вы, наверное, слышали много раз. На самом деле никакой черной трансплантологии в Украине не существует. Я вам это заявляю вполне ответственно. Я, например, себе не представляю, будучи хирургом, как это можно сделать нелегально, чтобы об этом никто не узнал.
не представляю. Українська медицина має усі можливості для розвитку. Ми можемо робити якісні операції європейського рівня та рятувати життя людей, запевняє Борис Тодуров. Чимало пацієнтів не доживають до операції через нестачу коштів та недосконалість законів. І усе це можна змінити. Як саме? Зробити спеціальну програму забезпечення та ухвалити лише один єдиний закон про трансплантацію органів. У Брюсселі двірник став багатієм. Щасливчик виграв у лотереї 168 мільйонів євро. Це найбільший приз в історії Бельгії. Ім'я чоловіка не називають, але відомо, що йому 45 і він батько чотирьох дітей. Грошима планує поділитися із нужденними, та вдача прийшла до щасливчика не відразу. Чекати довелося цілих 10 років, адже весь цей час він старанно купував лотерейні квитки. Та вже на наступний день після виграшу багатій не вийшов на роботу. В суботу у Києві відбувся забіг на 110 поверхів. Учасники змагання тричі підкорювали столичну 36-поверхівку на проспекті Воз'єднання. Переможцями стали Василь Беца серед чоловіків і Лілія Лобанова серед жінок. Відстань у 36 поверхів вони здолали менш ніж за 4 хвилини. Якщо я не помиляюсь, 3.50 у мене було? 3.04. Організували захід спортивний клуб «Топ Ранерс» і холдингова компанія «Київміськбуд», працівники котрої також взяли участь у забігу. Головна мета – це популяризація здорового образу життя, можливість молоді займатися тим, чим вони хочуть, створювати умови для занять нових видів такого спорту бігового. Ну, це новий вид спорту, який тільки почав культивуватися в Україні. Мрія організаторів – підготувати збірну України для участі у світових чемпіонатах з вертикального забігу. А всім українцям хочуть вкотре нагадати – рух – це життя. Ви можете тренуватися в своєму домі, в сусідньому домі, де угодно, і бути при цьому в хорошому стані здоров'я, в хорошому настроєнні і все время в прекрасній фізичній формі, в хорошому тонусі. Поэтому даже те моменты, что иногда выключают лифт, это иногда даже очень хорошо. Вертикальні забіги поширені в світі. Так, забігти на найвищий поверх збираються спортсмени-аматори в Нью-Йорку, Чикаго, Тель-Авіві, Парижі, Відні, а тепер і в Україні.